Доброго дня всім. Продовжуємо наші заняття по Data Science. Розумію, що трошки складно, тому що ми один одного не бачимо, не зустрічаємось, ну, але тим не менш. Тим більше, що попередню лекцію я вам надсилав виключно як запис. Вона була записана трошки раніше, ніж ми з вами взагалі мали починати. Ну, але я вже зараз починаю виключно суто для вас записувати наступні лекції. І так, минулого разу ми з вами познайомились з Data Science, з основними елементами, які там у нас існують, задачі, які інструменти у нас використовуються в задачах Data Science. Ну, і тепер приступимо вже безпосередньо трошки більше предметно поговоримо. Я вам покажу, які безпосередні інструменти ми будемо з вами використовувати. І так, у нас наступна лекція друга, називається вона ArtR Studio, хоча я буду зараз враховуючи те, що ми з вами працюємо в скороченому режимі, я був вимушений дещо скоротити всі ці лекції, якісь штуки я залишив, якісь штуки я просто вилучив з цих підготовлених лекцій. Ну, коротше, основний такий ядро, кор я залишив. Сподіваюсь, що цього буде, в принципі, достатньо для того, щоб ви хоча б познайомились з Data Science. Що ми з вами сьогодні побачимо? Ну, декілька буде у нас з вами тем. Деякі візуалізації я вам покажу. Суто для того, щоб вас зацікавити в предметі. Ну, а потім вже покажу всякі інші штуки, які нам з вами будуть ще потрібні до кінця семестру. І так, давайте будемо починати, хоча насправді почнемо ще із того, що я ж з вами ще не знайомився, ви мене, відверто кажучи, навіть не знаєте. Ну, давайте так, звати мене Ігор Вікторович Мірошниченко. Електронну адресу ви бачите, я доцент кафедри математичного моделювання та статистики Інституту інформаційних технологій в економіці КНИУ. Тут є різноманітні посилання на мій сайт, моя пошта, моє посилання на LinkedIn, моя група в Телеграмі. Якщо хочете, приєднуйтесь. Поспілкуємось. Якщо будуть у вас якісь питання, пишіть. Зв'язуємось. І так, починаємо. Починаємо ми з того, що яким софтом будемо користуватися. Ми будемо з вами користуватися мовою програмування R. Її необхідно буде завантажити. Необхідно буде встановити мову програмування R. Необхідно буде встановити RStudio. Це інтегрована середа розробки IDE-шка для RStudio, хоча не тільки для мови програмування R, хоча вона підтримує декілька різноманітних мов. Вона безкоштовна, чудова, і для Data Science вона є взагалі взірцем. Також я пропоную, це не обов'язковий, третій, четвертий пункт, він не обов'язковий, хоча, по-перше, у вас дещо технічні спеціальність, я думаю, що ви Git-ом, Git-хабом вмієте користуватися, ну, а якщо ні, то все одно розкажу, покажу, навіщо взагалі це потрібно. Тобто необхідно буде завантажити Git, створити аккаунт на GitHub і отримати бонуси як студент за наступним посиланням. Тобто все, що зараз підсвічено, це у нас посилання. Якщо будуть виникати у вас якісь певні питання, звертайтесь, пишіть, контакти я залишив. Також я рекомендую вам ознайомитися з інструкціями за наступним посиланням, вони чудові. Єдине, що вона не в умовні, але я сподіваюся, що з англійською мовою у вас все окей. Вони допоможуть вам налаштувати, якщо будуть якісь проблеми, знайти відповіді на певні питання, які можуть у вас з'явитися, хоча, в принципі, там нічого дуже складного і немає. Деякі доповнення, які необхідні в залежності від операційної системи. Для користувачів Windows необхідно встановити RTOS. Це така додаткова штука, яка допомагає, не буду вдаватися в подробиці, вона, грубо кажучи, допомагає уникнути певних проблем, які можуть виникнути в процесі встановлення різноманітних пакетів і тому подібне.
Для макосі, в принципі, нічого не потрібно, хоча, якщо хочете, можна встановити їх Homebrew. І хто в тих, кого Linux, ну, в принципі, ті, хто вже користується Linux, вже і так самі знають, що їм потрібно. Тому там, в принципі, має бути все окей. І так, коли ви встановите мову програмування за тими посиланнями, хоча я їх вам вже залишав, але все одно інструкцію для вас я запишу, щоб ви змогли зорієнтуватися, що ж там відбувається. Ну, по-перше, слід сказати, що після того, як ви встановите R і RStudio, у вас на робочому столі, будемо говорити, в більшості випадків ви будете користувачі, студенти, вони використовують Windows, хоча, можливо, у вас Linux, ну, не знаю, подивимось. Ви можете відкрити або R, або RStudio і в консолі написати наступну команду. Ось вона підсвічена. Таким чином ви перевірите, яка версія встановлена у вас. Ну, скоріше за все, у вас буде встановлена більш нова, тому що в мене тут 4.1.1. Остання версія там, напевно, що трошки новіша. Можна перевірити версію RStudio так само. У вас буде новіша. В мене ось 1.4.11.03. І необхідно оновити пакети. Для цього можна використати ось таку функцію в консолі, прямо просто її написати. Ну, а далі подивимось, можливо, якийсь ще нюанс у вас буде виникати. Так, тут я, бачите, дещо зробив у початку, треба буде виправити. Так, окей, ну, в принципі, це основні маніпуляції, які необхідно зробити для того, щоб перевірити, чи все окей, чи все встановлено, все відкривається. Тут проблем бути не повинно. Після того, як ви встановите Git, необхідно буде відкрити командну строку shell і перевірити всі ваші там версії, чи представились ви для Git так, як ви хотіли, ну і так далі, і так далі. Чи зареєструвались ви на GitHub і тому подібне. В принципі, ті, хто будуть встановлювати Git для Windows, є якраз посилання, я вам залишив Git для Windows. І там є окремий баш, да? Це такий режим роботи консолі, де ви безпосередньо можете всі ці маніпуляції провести. Далі ми будемо, ну, тут я просто, тут окрема лекція, да, буде по гіту і налаштування з АРом. Я сподіваюся, сьогодні встигну вам її начитати. Сьогодні ж я хочу вам показати всякі штуки, які можу вміти. Ну, не всі, але такі більш-менш цікаві, інтерактивні штуки, які вміє робити АР. Да, тут я для тих, хто буде там в офлайні читати цю лекцію, я якраз написав, що скоротив програму, але сподіваюся, що ми освоїмо той базис, який нам потрібен. А бачимо, що тут ми допомогли багато, треба буде виправляти. І так, поїхав R в Data Science. Подивимось, що ми можемо зробити. Ну, по-перше, треба поговорити про те, чому саме R і RStudio. Якщо говорити, ну, минулого разу, якщо дивилися лекцію, я вже говорив, що в сфері Data Science у нас є декілька таких основних китів, на котрих стоїть вся наука про дані. Це у нас SQL, Python, R. Ну, можливо, табло, ще там може бути статистика, обов'язково математика нам потрібна, вся ця штука нам потрібна. Ну, от я просто демонструю вам кількість вакансій, які там на 19-й рік, ну, можливо, треба було поновити на сайті Indeed. Але, в принципі, бачимо, що якраз ці три варіанти SQL, Python і R, вони є передовими якраз у сфері Data Science. І вони є безкоштовними. Всякі SAS, MATLAB, SPSS, TATA, вони є платними і вони є не гнучкими. А саме Python R, вони є безпосередньо дуже гнучкими інструментами SQL, які допомагають вирішувати дуже багато задачок. В нашій країні, в Україні, в принципі, специфіка
плюс-мінус так само. Тобто мова програмування R використовується в багатьох компаніях. За рахунок того, що мова програмування Python вона є загального вжитку, то вона значить, ну, скажімо так, вона більш популярна, хоча, на мою думку, R для задач Data Science підходить краще, тому що там і статистика краща. Ну, коротше, є нюанси. Хоча насправді я не скажу, що там прям треба обирати, чи ж, ну, підкидувати монетку. Беріть те, що вам подобається більше. Я займаюся тим, що популяризую мову програмування, вона мені подобається. Хоча Python так само необхідно знати, вивчати. Взагалі чудово, якщо ви вмієте писати і на Python, і на R. Тому що є задачі, котрі краще вирішуються на Python, є ті, що краще вирішуються в R. І взагалі ще є Julia, прекрасний інструмент. Мова програмування Julia. Чудово, класно, безкоштовно, все супер, математичні розрахунки там взагалі на швидкість розрахунків, вони там на високому рівні. Тобто взагалі в Data Science, на мою думку, треба поєднувати декілька інструментів для того, щоб досягати ефективно, продуктивно поставлених цілей. Тут я поговорив про розписав про всякі штуки, залишив посилання, які потрібні. Ну, ось для прикладу, які компанії використовують мову програмування R. Це у нас Amazon, Google, Meta, Twitter, Uber, Deloitte. Ну, коротше, там взагалі всі з четвірки компаній аудиту всі використовують мову програмування R. Серед наших компаній, ну, те, що я точно знаю, це Google використовує. Хоча маленьких компаній досить багато, в Київстарі і в Водафоні, ну, треба дивитися, насправді, я не цікавився, але компанії достатньо, ті, котрі використовують саме мову програмування. Ну, а взагалі, то мова програмування R — це такий, так скажімо, клей, який допомагає нам вирішувати якісь певні задачки на основі, наприклад, може навіть бути інших мов програмування. Чому? Тому що мова програмування R, вона побудована на багатьох пакетах, і ці пакети досить часто написані, наприклад, на C++, що є низькорівневою мовою програмування, вона швидка, і якраз ви можете використовувати R як інтерфейс, а бекенд у вас буде якраз на C++. Є окремий пакет в моїй програмуванні R, який якраз заточений на те, щоб вирішувати задачі за допомогою C++. Тобто, взагалі, це така екосистема. Да? Крім того, RStudio IDE для Data Science, вона підходить якнайкраще. Я перепробував цілу купу різноманітних IDE-шок, як в Python, так і в R. Ну, на мою думку, взірцем є саме RStudio. Вона гнучка, вона ефективна, вона зручна. Що найголовніше, вона зручна, тому що різноманітні Jupyter ноутбуки і IDE-шки в Python, в них, ну, не все так гарно, тому що там треба, ну, вони всі заточені під розробку софта, а от якраз під Data Science, ну, не дуже, відверто кажучи, не дуже. Тобто є всякі там штуки, нюанси, але, ну, взірцем, на мою думку, все одно залишається RStudio, всі на неї орієнтуються. Ну і останній пункт, який я вже сказав, що я якраз люблю мову програмування R, і я її популяризую серед колег. Я читаю курси підвищення кваліфікації для колег, для того, щоб вони так само могли вчилися використовувати R в своїй роботі. Хоча Python так само, все окей з ним. Ну, коротше, треба комбінувати. Треба бути гнучким у сучасних умовах. І вивчення кількох мов є дуже крутою ідеєю, і це та мета, котра має стояти перед кожним з вас. Але якщо говорити загалом, то з якої мови необхідно починати? Є така чудовий жарт, що якщо хочете займатися мовами програмування, то необхідно починати з англійської мови. Тому що вся документація англійською мовою, більшість джерел англійською мовою, підручники англійською мовою, ну і тому без англійської мови займатися будь-яким програмуванням буде дуже-дуже складно.
Деякі основи мого програмування. Усе є об'єктом, усе має ім'я. Всі маніпуляції ми робимо за допомогою функцій. І всі функції поставляються в створених пакетах. Ну, пакети – це набір функцій. Ми навчимося їх завантажувати, їх використовувати, і вони розширюють функціонал майже безмежно. Ви можете писати власні функції і їх потім використовувати. Ну, в принципі, як і в будь-якій іншій мові програмування. Наприклад, якщо, ну, я не знаю, ви вивчали чи не вивчали там регресійні задачі, мені складно орієнтуватися, тому що я на вашому курсі ніколи не викладав. Ну, сподіваюся, що ви знаєте, що таке лінійна регресія. Ну, ось, наприклад, оцей код перший. Він якраз записує, ну, він виконує побудову лінійної регресії з датасетом tcars. Це набір даних, так називається. Ми беремо з нього зміну mpg і в якості залежної зміни, в якості незалежної зміни використовуємо vt. Ну, далі функція sumRefit видає нам результат. Це результат, який виводиться в консолі RStudio або R, хоча працювати без RStudio в R дуже складно. Тому ми завжди будемо використовувати RStudio. Тут є різноманітна статистика, тобто залишки моделі, параметри моделі і різноманітні статистики, котрі нам дозволяють оцінити, наскільки ефективна чи неефективна наша з вами математична модель. Тобто статистика, ну, тобто регресійні задачі вирішуються з коробки, не те потрібно нічого додатково налаштовувати, завантажувати і тому подібне. Відкрив R, одразу регресія вже є. Відкрив R, одразу у вас є базова візуалізація. Ну, це просто налаштування для відображення на слайді, а ось побудова графіка відбувається наступним чином. Тобто ми беремо mtcars, з неї беремо зміну vt, це буде x, і беремо mtcars, беремо зміну mpg, це буде y. Ну і далі просто використовуємо ablein для того, щоб провести через ці точки. Ну, тобто це будує точки, це будує лінію регресії і колір здається. Ну, чесно кажучи, базова візуалізація мови програмування R виглядає так собі. Саме тому у нас є чудовий пакет GPO2, який дозволяє все це зробити більш, ну, дуже гнучко, ефективно, зрозуміло, але треба повчитися. Завантажуємо пакет, підвантажимо під сесію, ну і далі будуємо графік. Ми ще з вами познайомимося, як будувати графіки. Це є окрема філософія, як будуються графіки за допомогою пакету GPO2. Якщо її освоїти, я сподіваюся, що ви зможете її освоїти, все це буде виглядати, ну, насправді не так страшно, дуже гнучко. Тобто все приблизно так само, але погодьтеся, що виглядає значно приємніше. Хоча і тут ще є куди рости. Давайте подивимось на більші можливості GPO2, що ми можемо зробити. Ну, по-перше, необхідно встановити GPO2. Тут я залишив для вас анімацію, гіфку, як встановлю, як можна, один з варіантів, як можна встановити пакет. Ви заходите в IDE-шку RStudio, знаходите в закладинку, в правому нижньому куті у вас буде закладинка Packages, от зараз якраз вона натискається, натискаєте клавішу Install. Тут в строці пишете GPO2, вона одразу підсвічується, обираєте потрібне, залишаєте галочку Install Dependencies і, ну, або, наприклад, через кому можна записати декілька пакетів, котрі вам необхідно буде завантажити. Нам якраз буде потрібно GPO2 і DeepMinder. І натискаєте ОК. Або можете просто написати в консолі Install Packages і оцей запис, котрий тут записаний. Тут варіантів два. Їх має бути більше, ніж достатньо. Після того, як ми з вами встановили, тобто вони завантажуються ці пакети з інтернету, є такий репозиторій, називається CRAN, де зберігаються різноманітні перевірені пакети мови програмування R. Вони проходять певну ревізію, перевірку, і, тобто, якщо вони там викладені, то це означає, що вони на 100% функціонально здатні. Для того, тобто, функція install packages завантажує його до вас на комп'ютер, і вона зберігається у вас, ну, як правило, там на диску C, ці пакети.
набір функцій. А для того, щоб під'єднати під сесію, котру ви зараз відкрили, наприклад, в RStudio, необхідно використовувати функції library. Причому, як бачимо, ми вже GPO2 пишемо без лапок. Чому? Тому що мова програмування R вже розуміє, що GPO2 – це загальна назва пакету, і не обов'язково вказувати все це в лапках. І згадуємо, що дійсно все є об'єктом і все має ім'я. GPO2 – це об'єкт, і воно має ім'я. Все окей. Логіка залишається. Додатково, якщо забажаєте, ви можете встановити пакет Pacman, який дозволяє вам завантажувати і встановлювати пакет, навіть якщо, він проводить різні маніпуляції. Тобто, якщо він бачить, що такого пакету у вас не встановлено, не завантажено, він завантажить його, а потім підвантажить під вашу сесію. Тобто він розумний. Він зробить все за вас. Необхідно буде маятися там з нюансами. Запис наступний. Чому? Тому що ліворуч від двокрапки вказується. Для того, щоб не завантажувати весь пакет в сесію, ви можете використовувати через подвійну крапку звернення до конкретної функції з конкретного пакету. Тобто ви пишете спочатку пакет, а потім назву функції. Тобто не обов'язково писати ggplot. Можна писати GPO2, а потім вже після двокрапки і з нього викликати якусь конкретну функцію. Це такий варіант, щоб не завантажувати весь пакет GPO2, а завантажувати тільки якусь частину. Зберігаємо оперативну пам'ять, ефективно використовуємо свої ресурси. Є. І тепер давайте ми завантажили з вами набір даних Gapminder. Це набір даних про країни світу. З 52 по 2007, здається, рік, да? По континентам зберігається кожні 5 років зберігається інформація про очікувану тривалість життя при народженні, населення і ВВП на душу населення. Тобто є отакі соціально-економічні показники, які за допомогою котрих ми можемо провести якісь певні маніпуляції, певні розрахунки і зробити візуалізацію. Це такий досить стандартний набір даних, котрий досить часто використовується якраз для прикладу роботи Data Science. Тобто наша задача тут спробувати візуалізувати ці дані і зробити якісь певні висновки з них. Чим будемо користуватися? Будемо користуватися пакетом GPO2. Він є найпопулярнішим у пакетів в Арі, один з них. Він ґрунтується на певній теорії візуалізації. Є окремо навіть книжка. Тут я залишив посилання на Amazon. Якщо захочете, ви можете знайти у відкритому доступі цю книжку, і там розповідається, яким чином, які там принципи закладені в граматику графіки. Саме цією граматикою графіки пронизаний весь пакет GPO2. Насправді можна багато чого сказати про пакет GPO2 і його функціонал, а давайте розберемо ключові елементи. Перше, це у нас візуалізація, тобто якийсь певний сюжет, який ми хочемо відобразити. Для цього нам необхідно задати естетичні відображення, естетику. Естетику, aesthetic mapping вона називається, а функція для цього використовується AES, тобто скорочена. Ця частина використовується тільки. Зараз побачимо, поки що нічого не зрозуміло. Після визначення естетики, в естетиці, як правило, визначається, що де буде розміщатися, тобто що буде X-ом, що буде Y-ом, які дані будуть використовуватися, яка там палітра буде використовуватися і так далі, тому подібне. Після цього використовуються різні графічні і геометричні об'єкти. Для цього використовуються різноманітні геоми. Це можуть бути точки, лінії, стовпці, функції щільності розподілу і тому подібне. Тобто там функціоналу дуже-дуже багато. І всі ці сюжети або візуалізації, вони будуються такими шарами. Тобто ми можемо на один графік накладати інший графік. Якщо хтось працював в фотошопі, все приблизно так само. Тобто ми на одному шарі щось одне побудували нагору, подали ще один шар і так далі, і так далі. Тобто все досить продумано, ефективно і зручно. Звучить зараз якась певна абстракція, але ми можемо
зараз на кожен цих елементів подивитися по черзі. Да, треба буде графік ужати. Тут я забув. Ну, дивіться, ми беремо функцію gplot. Першим аргументом вказуємо дату до рівня gapminder, тобто ми завантажили датасет gapminder і тепер вказуємо, що ми звертаємося якраз до нього. Будемо брати дані з нього. І в мапінгу вказуємо естетику. Естетику це означає, що x з датасету gapminder буде GDP per capita, ВВП на душу населення, а y буде очікувана тривалість життя. Тобто оце вісь очікувана тривалість життя, оце вісь, це у нас ВВП. Ну, я нажав графік, але ми можемо цей графік, ось так він виглядає. Є. Сюди. Зосередимося на основних елементах. Ну, тут я вже, в принципі, розказав, що дата gapminder ми беремо. Звідки беремо дані? Маппінг – це у нас розмітка осей відбувається. Окей. GeomPoint – це означає, що ми будемо будувати точкову діаграму. Тобто все, що починається на Geo, відноситься до моменту, яким чином ми будемо будувати візуалізацію, а далі через нижній прочерк ми пишемо, що саме будемо відображати. Є. Насправді ми можемо тут налаштувати значно більше цікавих штук. Ну, наприклад, ми залишили все те ж саме. Єдине, що ми задали, що size, тобто розмір точки у нас буде диктуватися зміною населення. Пам'ятаєте, да, що у нас там був одна із змінних з датасету GameMinder була кількість населення. От в залежності від кількості населення країни в певний момент часу у нас буде збільшуватися або зменшуватися точка. Колір буде відповідати за континент. Тобто в залежності від континенту у нас буде окрас. Легенда, ось є населення, так само у нас все розписано. Ну а альфа відповідає за прозорість точки. Тобто вже стає значно-значно цікавіше і візуально приємніше, хоча це ще не кінець. Да. До речі, зверніть увагу, що зараз я вже прибрав деякі елементи. Ну, наприклад, я прибрав маппінг до рівня. Тут вже я не пишу маппінг до рівня естетика, тому що мова програмування R знає черговість аргументів функцій і, відповідно, не обов'язково писати оцей додаткову штуку. Як, ну, в принципі, у багатьох мовах програмування така сама штука присутня, не обов'язково розписувати прям все. Якщо ви знаєте послідовність аргументів функції, то можете скорочувати. Альтернативно, бачимо, да, що ми зараз в функції, всередині функцію ggplot вказали в естетику і size, і розмір, і колір. Ми можемо поміняти це місцями, тобто в ggplot я залишаю тільки розмітку, X і Y, а в GeomPoint в окрему естетику я вказую, що буде відбуватися з точками для даного графіку. Тобто оце налаштування загалом для всього графіку, для всіх геомів, бачимо, я тут підписав, а налаштування в окремому шарі, як в фотошопі, у нас може відбуватися ось тут. Тобто я міг сюди додати ще якісь точки і їх оцінити якимось іншим кольором, з іншого датасету, наприклад, навіть, і це було б тут ще щось намальовано. Тобто такий фотошоп собі в моїй програмуванні, але на основі даних. Єдиний нюанс, що якщо ви захочете написати щось на кшталт того, що size дорівнює big, а cover дорівнює back, то нічого класного не вийде. Тому що вся естетика має бути зібрана з даних, а не розписана так, як вам забажається. Тому що все, що в естетиці, воно береться з даних. Тобто size має братися з даних, колір має братися з даних. А в принципі ми цю штуку можемо винести за межі естетики, і тоді буде вже дійсно все працювати так, як ви захочете. Ну, єдине, що size big працювати, здається, не буде. Окей, давайте ще на що подивимось. Якщо ми будемо будувати такий багатошаровий бутерброд з графіку, нам, можливо, буде легше зберегти якусь певну заготовку в якійсь певній зміні. Зараз ви бачите цю стрілочку, це оператор присвоювання в мові програмування R, хоча можна використовувати до рівня, ми сьогодні, сподіваюся, ще встигнемо про це поговорити. Тобто я зберігаю
оце, оцей запис у зміну P і викликаю цю зміну. Як бачимо, оскільки ми тут не вказуємо жодного геому, то відповідно у нас залишається просто пустий графік. У нас є розмітка GDP, у нас є розмітка очікуваної тривалості життя, але ми не сказали, яким чином ми будемо розмічати, за допомогою чого ми будемо будувати цю візуалізацію. Тобто це може бути стопчкова діаграма, це може бути боксплот, все що завгодно може бути. Ми не вказали, тому просто R повертає отаку штуку, заготовку. А тепер цю заготовку ми можемо вже використовувати для того, щоб тут нашарувати наступні значення. От ми беремо нашу заготовку і передаємо до неї значення geompoint альфа дорівнює 0,3. Окей, це додало нам прозорості. Додаємо функцію geomSmooth і метод osus. Ось, це штука, яка допомагає будувати регресію на основі локальна регресія будується. Це така зважена серія, до якої є довірчі інтервали. Ну, знову ж таки, я не впевнений, чи вчили ви задачі регресії, чи ні, в процесі навчання в інституті. Тобто, бачимо, що це окрема візуалізація, оця окрема візуалізація. Якщо ми приберемо оцей запис, то залишиться тільки точки з прозорістю. Наклали ще GeomSmooth, тобто зважену серію, ми побудували задачу регресії, виконали. Причому все це відбувається всередині GGPod. Якісь математичних розрахунків робити не потрібно. Все відбувається, тобто багато статистичних розрахунків відбувається під капотом GGPod. Треба звикнути. Тобто, в принципі, багато чого можна порахувати. Змінити розмірності, провести якісь певні маніпуляції. Все це можна зробити всередині GGPod 2. Тому я кажу, що це дуже потужний інструмент. Треба вміти ним користуватися. Давайте тепер поєднаємо, візьмемо GeomPoint, тут задаємо, що у нас розмір буде на основі кількості населення, кольори за континентом, альфу задамо, все окей, все є, метод залишився, ну і ось таку штуку ми отримали. Тобто поєднали попередній графік і ще сюди нанесли лінію регресії. Ми так само можемо тут змінити його колір, налаштування, використати інший метод. Нюансів дуже-дуже багато. Ми можемо спробувати побудувати щось ось таке, тобто взагалі там, для кожного популяції, для кожного континенту побудувати окрему функцію регресії. Це зараз виглядає не дуже приємно, але в деяких задачах це може використовуватися. Тому слідіть уважно за тим, що куди ви поміщаєте. Тут наче все окей. Бачимо, що альфа 0,3 окремо, все окей. Тут ми помістили загальні налаштування для всього графіка, і тоді GeomPoint буде окремо будуватися для... І GeomSmooth буде будуватися окремо для кожної групи. Є ще деякі нюанси. Наприклад, є у нас така функція, вона називається GeomDensity, це функція щільності розподілу. Якщо вчили статистику, знаєте, що це таке. Це така зглажений варіант, ну, називаємо це просто зглажений варіант гістограми. А якщо згадаєте, що таке гістограма, це підрахунок кількості. Ну, а якщо рахуємо кількість, то нам необхідно знати тільки одну змінну. Відповідно, якщо ми сюди подамо нашу заготовку і захочемо подавати GeomDensity, нічого не вийде. Чому? Тому що нам потрібно знати тільки одну змінну. А ми задали дві зміни, раз-два. Відповідно, мова програмування R не може зрозуміти, що там має бути на місці Y. Тому деякі функції будуть від вас вимагати тільки одну змінну X, як в даному випадку. Ну і ось ми бачимо функцію щільності розподілу для окремого кожного континенту. Ще й розмальовані окремо для ВВП. Ну і ми бачимо, що Океанія, вона має такий схожий до нормального розподілу, функції щільності розподілу. Є. Поїхали далі. Давайте пошарово додаємо ще різноманітні штуки. Ці шари додаються за допомогою плюсів, як я вже тут вибачив.
І відповідно ми можемо такі штуки тут нашарувати. Ну тут я розписав, що тут відбувається. Ми зараз використаємо іншу палітру кольорів, інші позначки легенди, побудуємо алгоритм до осі ікса, використаємо підпис долару до графіка, краще опишемо осі і використаємо чорно-білу тему малюнку. Ну, в результаті ми отримаємо ось такий графік. Тобто ми потрошку-потрошку використовуємо вже не базові такі прості графіки, а потрошку наближаємось до такого ґрунтовного аналізу даних. Ну, тобто на що звертаємо увагу, що якщо раніше у нас був графік ось такий, да, то зараз він виглядає вже більш таки розтягнутий. Чому? Тому що у нас використовується алгоритмування. Сподіваюсь, ви знаєте, як використовуються алгоритми і для чого вони використовуються в таких задачах. Крім цього, ми можемо навіть зробити ще краще. Під'єднати багато ще різноманітних пакетів. Ось, наприклад, можемо використати ось такий пакет gg-animate для того, щоб зробити ще кращу візуалізацію. Давайте подивимось. Ну, ось, наприклад, за допомогою цього пакету ми зробимо ось таку, можливо, для когось більш приємну, чорну, таку модернову візуалізацію того ж самого графіку. І він вже виглядає досить непогано. Його можна вже десь шарити, комусь показувати, спробувати пояснювати, що тут відбувається. Хоча ми можемо піти далі і, наприклад, побудувати інтерактивну анімацію, котра буде нам демонструвати у вигляді гіфки. За допомогою GGPoot ми можемо будувати гіфки інтерактивні, які нам будуть візуально демонструвати, як змінювалися наші дані з плином часу. Ну і ось за допомогою GGPoot ми можемо будувати навіть такі цікаві графіки, котрі нам демонструють, як змінювалося з плином часу очікувана тривалість життя в залежності від логарифму ВВП на душу населення. Ну, тут ще насправді можна ще підписати кожну країну, але це вже трошки буде обтяжувати, або тільки в великій країні можна підписати і продемонструвати, як змінювалося їхнє значення з плином часу. Ми бачимо, що, в принципі, ну, скоріше за все, що це Китай, як бачимо, його очікувана тривалість життя, як і ВВП, за ці з 52-го року вони стрімко зростають. Ну, а тут, наприклад, це само собою, що це Сполучені Штати, це, скоріше за все, Канада. В них і росте як населення, так і очікувана тривалість. Ой, не населення. Ну, так, і населення так само, тому що ви бачите, що точка, да, ну це вже не точка, це вже такий кружочок, да, він збільшується з плином часу, це означає, що популяція, кількість населення, вона так само збільшується. От, такі штуки можна будувати і оцінювати. До речі, ця анімація, вона, ну, не в такому форматі, трошки по-іншому, є в популярному сюжеті на TED Talks, конференціях TED. Тут я залишив посилання, ви зможете подивитися, там дуже-дуже популярна з точки зору візуалізації презентації. Вона там досить старенька, але, в принципі, бачимо, ми відтворили цю анімацію за допомогою мови програмування R. Все прекрасно працює, нічого складного тут, в принципі, немає. Да, до речі, тут налаштування такі, я буду вам розшарювати ці презентації у вигляді HTML-документів, ви зможете за посиланням до них переходити і, ну, там, наприклад, клацаємо, і візуалізація починається. Клацнула, вона зупиняється. Трошки пізніше розкажу, як це можна ще, якщо захочете, зможу розказати, як це можна зробити. Я б хотів би, щоб ви самостійно спробували відтворити все те ж саме за допомогою, ну, не те ж саме, а спробували відтворити якісь певні задачки, які вам будуть цікавими. Для цього я для вас залишив певні посилання. Наприклад, є підручник R for Data Science від Хедлі Вікема, який є розробником якраз GPO 2. І там є чудові приклади різноманітні, як все виконується. Тобто, взагалі, підручник цей, він класний. Він безкоштовний, є російськомовна його версія,
друкована. Єдине, що вона трошки вже застаріла. Другої редакції поки що немає, але в онлайні тут, в принципі, англійська мова тут проста, написано чудово і зрозуміло, що тут відбувається. Тобто, в принципі, ви зможете все те ж саме почитати і тут. Якісь певні основи ви зможете почитати із цим посиланням. Тут є в мене підручник «Основи економетрики ЗАР». Тут так само ви зможете це, я його, власне, і пишу так само з допомогою мови програмування R, RStudio, Markdown і тому подібне. Якісь певні основи ви зможете почитати тут так само. Посилання є, але якщо буде потрібно, я під відео залишу посилання ще на цей підручник. Можливо, я залишу, створю окремі репозитарії під Data Science War, під ваш курс. Хоча, знову ж таки, напевно, що особового сенсу тут немає, тому що у нас дуже обмежений час і багато інформації ми з вами осягнути фізично не зможемо через війну в Україні. Такс, є. Першу темку ми з вами закрили. Основну таку штуку, я сподіваюся, я вас зацікавив. Ну і тепер давайте перейдемо до наступної вже третьої лекції. Це як використовувати GitHub і Git в мій програмування. Швиденько, тут небагато. Ну, і як завжди, поїхав. У нас є пролог, що це таке, чим будемо користуватися і так далі. Я наполегливо рекомендую вам всі ваші маніпуляції демонструвати за допомогою такої штуки, як R Markdown. Я залишив для вас ресурси, читати, як ними користуватися. Сподіваюся, ви зможете самостійно осягнути всі ці нюанси. Бажано всі ваші роботи здавати якраз у вигляді R Markdown документів. Ці презентації, котрі, наприклад, я зараз демонструю вам, вони так само в Markdown були побудовані з мови програмування R. Для цього використовується відповідний пакет. Можемо до нього перейти, він на GitHub зберігається, і він інтерактивний, чудовий, класний. З допомогою нього можна робити класні різноманітні штуки. Є. Що нам потрібно? Тобто у вас має бути встановлена мова програмування R, RStudio, Git і GitHub. До речі, давайте на всяку випадок покажу, як виглядає RStudio. RStudio виглядає приблизно наступним чином. Ну, вона у вас буде виглядати трошки по-іншому, яку її встановити, тому що в мене тут власні налаштування, я змінив розміщення віконечок всіх цих, але, в принципі, почитайте підручник, той, котрий я вам скинув. Я там, в принципі, все розписав, все, що потрібно. Там короткий конспект по маніпуляціям в RStudio і в мові програмування R так само є. Ви зможете з ним спокійно ознайомитись, навіть не дивлячись це відео. У нас є скрипти. Ми можемо створювати скрипти, Markdown-документи. Ми можемо створювати там питонівські скрипти, Shiny Apps, ну, коротше, це окремо треба розповідати. Можемо писати на C++, SQL, Stan, і, коротше, багато, насправді там досить багато мов програмування підтримується всередині Markdown. Ну, якщо хочете просто писати в скрипті, ми натискаємо Ctrl-Shift-N, з'являється скрипт, ви його десь там зберігаєте і можете тут спокійно виконувати всі ті ж самі штуки. Тобто, наприклад, я пишу Library GPod, GGPod 2, Ctrl-Enter натискаю, виконується завантаження. Ну, тут рекламка, да, самого підручника R for Data Science. Ну і далі ми можемо вже побудувати на... А, ну давайте. Ментор, да, встановимо. Я вам покажу, що насправді все працює. Відкрию для вас цю останню штуку, що ми з вами там намалювали. А, тут не буде, да? Нам треба в P2 все зберегти. Ну, давайте. Ну, давайте. Який графік? Давайте оцей графік відтворимо. Я просто копіюю.
студію. Хоча можна тут по-іншому трошки компактніше все розписати. І виконуємо цю функцію. Бачимо, графік відкрився, тут зберігаються графіки, відображаються. Можемо натиснути зум, збільшити розмірність, подивитися на всі результати, які ми отримали. Можна будувати інтерактивні графіки через Plotly, а є й альтернативні варіанти, ну, для того, щоб підсвічувалася кожна точка. Нюансів дуже багато, користуватися досить просто. Є у нас з вами скрипт, у вас консоль буде знаходитися в лівому нижньому куті, в мене вона знаходиться в правому верхньому куті, я таке собі налаштування зробив. Мені так зручніше, тому що я, як правило, працюю ось так. Тобто є консоль, повертається результати, я тут пишу код. Якщо потрібно подивитися на графіки, вони мені повертаються ось тут і назад звертаю. Є, поїхали далі. Діяти GitHub. Необхідно буде вам встановити. Поїхали до Гіта і Гітхабу. Навіщо взагалі вони потрібні? Ну, коли ви будете працювати над якимось певним проєктом, досить часто зустрічається така ситуація, що ви наче все зробили, йде перевірка, щось пішло не по плану, треба робити якісь поправки, доповнення і так далі, і так далі. І все це починає накопичуватися. І якраз тут на допомогу нам приходить GitHub, який дозволяє, ну, в якийсь момент може щось зламатися, необхідно буде відкотитися на стару версію документу, проєкту і тому подібне. І якраз в таких випадках нам з вами на допомогу приходять Git і GitHub. Ну, можна собі представити, що це такий поєднання Dropbox'у або іншого хмарного сервісу і Word'у. Тобто ви поклали якийсь документ в Dropbox, і в цьому Dropbox зберігаються всі версії, всі варіанти версії ваших документів з усіма правками, які ви там робили в певний момент часу. І ви в будь-який момент часу можете відкатитися або побудувати альтернативну гілку розвитку вашого проєкту, або завантажити зміни, які були внесені іншими людьми, якщо ви працюєте над колективним якимось проєктом. Ну, коротше, в розробці Git і GitHub – це, коротше, незамінна річ. Ну, сподіваюся, я сподіваюся, враховуючи, що у вас технічна спеціальність, я сподіваюся, що ви з цими штуками всіма знайомі. Хоча все одно необхідно про ці штуки розповідати. Не знаю, чи розповідав вам хтось про них в процесі навчання. Окей, треба розуміти, що Git і GitHub – це різні речі. GitHub – це онлайн-платформа, де розміщаються у відкритому доступі ваші проєкти на основі Git. Є альтернативи, є GitLab, наприклад. Але в більшості випадків, ну, за моїми напрямками, спостереженнями, GitHub'ом користуються значно більше користувачів у світі взагалі. GitLab, основна його особливість, що там без підписки ви можете мати закриті репозиторії. В GitHub'і, якщо без підписки, то ви будете, всі ваші проекти будуть у відкритому доступі, тобто кожен зможе зайти на вашу сторінку і подивитися, що ви там написали, можливо, щось скопіювати і тому подібне. Там є підтримка ліцензій, ну, коротше, всякі ці нюанси, вони там розписані, всі нюанси є. Хоча, знову ж таки, я вам залишив посилання, де ви можете отримати дисконт у якості студента. GitHub дає таку можливість, там дуже багато всяких штук, плюшок вам видається додатково, і на навчання, ну, коротше, там і на хостинг, і на ідеєшки різноманітні всередині GitHub, так само є штуки різноманітні. Ок, віддалені сервери видаються. Ну, коротше, там для навчання must have взагалі для технічних спеціальностей так точно. Ну, і для, я сподіваюся, для економістів так само. Тому саме я і популяризую ці ті штуки. В принципі, ми можемо працювати тільки з Git'ом, але значно зручніше все це робити, наприклад, всередині RStudio є підтримка
Кіта і Гітхаба, тобто все разом, це така екосистема, яка дозволяє нам все це робити зрозуміло, адекватно, швидко, економічно. В принципі, можна працювати і через командну строку, через Git. Багато хто, наприклад, в рекомендаціях при налаштуванні на роботу, це обов'язковий навик роботи з Git-ом через командну строку. Я цей блок з даного курсу видалив, він був тут в мене, але я його видалив, тому що ну, ми не будемо зараз витрачати час на командну строку. Все ж таки, наша дисципліна не про це. Далі. Поїхали далі. GitHub для наукових досліджень. Ну, я вже сказав, що для програмного забезпечення це точно must-have і обов'язково всі користуються GitHub-ом. А для наукових досліджень є різноманітні контролі версій статей, досліджень і тому подібне. Так само використовуються і вони там потрібні. Давайте подивимося, як можна працювати з GitHub-ом і Git-ом через RStudio. Ну, все насправді досить легко. Все інтегровано і все легко працюється. А тут я розписав вам, яким чином створюється проєкт в моїй програмі в RStudio, яким чином створюється репозитарій, яким чином поєднується репозитарій з RStudio через Git, GitHub і так далі, і так далі. Але, в принципі, є візуалізація, я для вас її залишив. Ви в GitHub створюєте репозитарій, ну, наприклад, тут я його назвав просто тест. І опис його буде тест репо. Можемо залишити галочку Add README, якщо забажаєте, і створюємо репозиторій наш. Після створення репозиторію ви копіюєте один із варіантів, це копіювання посилання HTTPS на ваш репозиторій, заходите в RStudio, створюєте новий проєкт. Краще все робити через проекти в RStudio. Ви вибираєте контрольні версії, Git, і тут вставляєте посилання на власний репозиторій. І якщо забажаєте, змінюєте директорію. Натискаєте «Створити», і після цього на вас на комп'ютер завантажується ваш власний проєкт, який зараз зберігається на GitHub. Локально на комп'ютері ви можете тепер робити локальні зміни в проєкті на комп'ютері, а потім їх відправляти з описом і з контролем версій в GitHub. І в будь-який момент розшарювати, демонструвати і тому подібне. Насправді GitHub ще дає можливості там для студентів ще більш широкі, там є класрум різноманітні, ну, але не зараз. Не зараз ми будемо цим займатися, у нас немає на цей час. Ви можете, наприклад, створивши свій перший репозиторій в файлі README, котрий ви одразу створюєте, внести якісь певні зміни. Ну, наприклад, я пропоную записати туди Hello World. І після цього відправити ці зміни до GitHub. Для цього ви заходите в закладинку Git. Ви бачите, що у вас... Ми робимо зміни всередині README MD, Markdown документі, пишемо Hello World, зберігаємо, і ви бачимо, що в закладинці Git зберігаються всі ваші зміни. Необхідно їх відправити, тобто додати описання, розказати, що за зміни були зроблені, і відправити ці зміни на сервіс. Подивимось, як це виконується. Ну, просто натискаєте commit, вказуєте, який файл ви хочете відправити, додаєте до нього опис. І натискаєте клавішу commit.
Тобто зараз підписали цей документ, що в ньому з'явилися зміни. Після цього ви можете, наприклад, завантажити останні зміни, які були у вас в вашому проєкті. А після цього натиснути push для того, щоб відправити всі отримані зміни, всі збережені зміни локально на комп'ютері на репозиторій GitHub. Взагалі оця практика push and pull, вона непогана, да, і тут бачимо, що зміни зберігаються, ну, знову ж таки, є трошки під'їжму ці всі графіки візуалізації, щоб вони були трошки меншого розміру. Да, і бачимо, що все зберігається, все відправляється і шариться на GitHub. Укроково я розписав, які у нас тут є моменти, локальні зміни, підпис до змін, отримуємо з репозитарію останні зміни і відправляємо всі зміни на репозиторій. Тоді я розказав, що цей put and push бажано, скажімо так, на автоматі весь час робити, тому що це збереже вам багато часу, якщо будуть якісь проблеми. Які ще є поради? FileReadme. FileReadme він є особливим в GitHub, оскільки вони є цільові для репозиторію. В ньому, як правило, розписуються різноманітні штуки, що стосуються опису проєкту. Приклади опису ви можете подивитися, наприклад, ось тут. Це, ось цей опис він якраз зберігається в цьому Readme. Він написаний за допомогою мови Markdown, і ви можете всю цю штуку тут, як бачимо, описано чудово і зручно. Для великих проєктів ви можете створювати посилання неправильно зберіг. Для великих проєктів всередині проєкту ви можете зберігати окремо Readme, тобто тут буде Readme в корнєвій папці, і Readme буде в середині конкретної папки, де буде опис, де що зберігається, що звідки взято, і, ну, і так далі, і так далі. Тобто чудова штука, треба нею користуватися. Ну і все пишеться на Markdown, і R Markdown – це близький друг до Markdown якраз для опису і запису різноманітних таких штук. Gitignore. Gitignore – це файл, який допомагає ігнорувати якісь певні файли для завантаження на репозиторій. Тобто, наприклад, ви не хочете все завантажити або не хочете завантажити якийсь певний документ, файл, за розміром файлу, за папку і всі файли всередині папки. Ну, для цього я розписав, які тут є нюанси. Тобто це окремий файл. Gitignore, ви його зберігаєте, ви можете його створити і всередині нього записати весь перелік файлів, який ви не хочете завантажити. Ну, наприклад, давайте повернемося. А, ну, як правило, Gitignore, він не завантажується. Зараз, секунду. Давайте подивимось сюди. Секунду. Давайте сюди, і ось Gitignore, наприклад. Ось бачите перелік документів і файлів, і папок, які не хочемо завантажувати. Опис я написав. Папку ігноруємо, файл, який закінчується на CSV, файл, який починається на тест, і не ігнорувати певний файл. Якщо він підпадає всі під інше правило, але ми хочемо, щоб завантажувався якийсь конкретний. Issue. Issue – це чудова штука, яка допомагає нам коректувати наші з вами проєкти. Тобто до кожного проєкту ви можете подати issue і розписати, що вам там не сподобалось, що можна виправити. Таким чином підтримуєте ефективність чужого коду і власного коду так само, якщо працюєте разом.
Тобто ви інтерактивно вказуєте, що необхідно зробити, що необхідно підправити. Є з гітом, гітхабом, сподіваюся, познайомились. Ну і давайте вже, трошки часу у нас з вами залишилось, поговоримо про мову програмування R. Швиденько, тут не в повному об'ємі. Я основну частину залишу вам у вигляді конспекту на, в тому підручнику, що я там пишу для другого курсу. Зміст, індексація, очищення, все розберемо, основні елементи, хоча насправді в підручнику там трошки буде більше. І нам необхідна мова програмування R. Ми будемо використовувати сьогодні базовий функціонал мови програмування R, але так само нам буде потрібен ще й DeepIR, пакет DeepIR. Тому, якщо бажано його, так само буде встановити. Як встановлювати, сподіваюся, ви вже пам'ятаєте. Вступ. Поїхали. Тобто з коробки у нас мова програмування R вміє в математику. Тобто вона вміє віднімати, додавати, ділити, підводити до степені. Степінь, до речі, у нас у вигляді такої галочки. В Python у нас дві зірочки, тут у нас галочка. Можливо, для когось це буде простіше, а можливо, треба буде звикати. Так само мова програмування R підтримує стандартний порядок розрахунків, тобто спочатку відбувається множення, ділення, степені і тому подібне, а вже після цього вже там адитивні всякі штуки відбуваються. Тобто математично все правильно буде розраховано, тому якщо захочете щось якось там порахувати окремо, необхідно правильно розставляти дужки. Окрім цього, мова програмування R вміє розраховувати цілочасові розрахунки робити. Ну, тобто, наприклад, з часом, скільки годин в 100 хвилинах. Ну, очевидно, що це буде тільки одна година. А скільки хвилин залишилося, для цього у нас використовуються такі оператори. Цілочисельний і залишок після ділення. Це такі два оператори. Про них я в підручники пишу. Є приклади, там так само є. Логічні операції. Треба виправляти. Більше-менше, менше дорівнює, більше дорівнює, або та і тому подібне. Ну, наприклад, чи більше одиниці за двійку, фолс? Ну, не більше, логічно. А що буде, якщо напишу, що одиниця більше, дорівнює, більше 2 двійки і одиниця більше за 0,5? Знак end, це означає, він відповідає за та. Ну, оскільки тут не виконується, тут виконується, то в результаті ми отримаємо false. Є певні правила поєднання так та true або false в мовах програмування. Тут або, це знак або, тут у нас true. Чому? Тому що оця умова виконується, ця не виконується, тобто якщо одна з них виконується, то буде повертатися true. І функція is true, чи правда, що оця штука правильно, повертається true. Ну, тобто, як варіант, тобто є ще й така штука, якщо потрібно. Докладніше можете почитати, тут треба виправити посилання. Зможете почитати за цим посиланням з приводу логічних операцій. Порядок пріоритету. З логічними операціями тут є нюанси, тому що якщо записати таку штуку, то буде повертатися true. Чому так? Тому що спочатку у нас відбувається ліва частина, а потім права. Вправі у нас виключно true. Відповідно, тут true і тут так само true. Тому що фактично ось тут в правій частині виконується операція S-logical двійка, і вона повертає true. Тому в лівій частині правда, в правій частині правда, повертається нам правда. Для того, щоб від цього позбутися, необхідно виконувати окремо кожну штуку. Одиниця більше за 0,5, одиниця більше за двійку. І тоді буде повертатися false. Знак заперечення. Знак заперечення. Да, до речі, цей запис означає подвійний знак дорівнює. Тут в HTML він трошки отак відображається. Заперечення. Знак заперечення – це у нас знак оклику. І, наприклад, ми можемо перевірити, чи є у нас пропущені значення в наборі даних. Від 1 до 10 – це так задається послідовність. Від 1 до 10 з кроком 1.
Чи є у нас пропуски? Ну, ми бачимо, що логічні оператори нам повертаються у вигляді false. Немає. А чи не немає пропусків? Бачимо, що є. Ну, що заперечення is NA повертає все true. Є функція negate, тобто ми можемо і ще й таку штуку записати, такого собі Франкенштейна записати в моє програмування R. Так само буде працювати. Але така штука використовується досить рідко. Ну і матчинг значень. Поєднання декількох значень. Тобто, якщо ми хочемо перевірити, чи є якийсь певний об'єкт у списку елементів іншого об'єкта. Для цього ми, наприклад, хочемо перевірити, чи є четвірка в середині послідовності значень від 1 до 10 з кроком 10. Дійсно є. Ну, тому що 1, 2, 3, 4, там зустрічається 4, все є. Чи є четвірка в послідовності значень від 5 до 10? Немає. Все логічно, все працює. В моєму програмуванні немає функції notIn, але ми можемо її створити. Як це зробити? Ми можемо створити окрему, ну, скажімо, таку функцію. Да? От я за допомогою таких бектіпів я її створюю. Назву її ні. І ми робимо заперечення запису. І тоді ми, чи немає в середині послідовності значень від 5 до 10, дійсно немає, четвірки там немає в списку. Все окей, все працює. Порівняння. Логічні операції порівняння. Що з ними відбувається? Для порівняння двох значень у нас використовуються подвійні значення дорівнює. Знак дорівнює одинарний – це оператор присвоювання в багатьох мовах програмування, хоча в моїй програмуванні R краще використовувати стрілочку для того, щоб позбутися певних проблем в процесі роботи. Тому отака штука працювати не буде, буде видаватися помилка. Знак подвійного дорівнює буде працювати, і ми бачимо, що одинички дійсно дорівнює одиничці, повертається нам значення true. Якщо, ну, це насправді HTML відображає саме так, знак оклику і дорівнює, тобто тут правильний запис тут, знак оклику дорівнює. А тепер бачимо, да, от я скопіював, і дійсно знак оклику дорівнює, я в консолі прямо напишу. Дійсно, вони не дорівнюють один одному, але є певні нюанси. Чому? Тому що якщо ми будемо працювати з числами з павуючою точкою, тобто з такими дробовими числами, да, з комою після нуля, то якщо ми захочемо їх порівняти, тобто ми бачимо, що 0,1 плюс 0,2 має дорівнювати 0,3, і порівняємо з їх, ну, з 0,3, мова програмування буде повертати нам false. Чому? Ну, тому що насправді всі оці штуки, вони зберігаються як double значення, тобто в Python це float, у нас тут це double, це число з павуючою точкою. Ну, наприклад, от тут я навів приклад, що 1/3, вона там, да, 0,3 в періоді. Цих періодів там безкінечна кількість. Комп'ютер не може зберігати цю безкінечну серію в оперативній пам'яті, тому що вона рано чи пізно закінчиться, тому там є в кожній моїй програмуванні є певне округлення точності. Ну і відповідно тут так само є певне округлення точності, а тут знову ж таки є якесь певне округлення точності, тому вони не співпадають. Для цього можна порівнювати за допомогою функції OEqual для порівняння двох об'єктів з павуючою точкою, да, і тоді ми бачимо, що буде повертатися нам з вами true. Зараз це воно трошки складно, напевно, що сприймається, але я сподіваюся, що ви почитаєте ще підручник, буде легше. Да, тут ссилочку треба буде поправити. Присвоювання, оператори присвоювання. В моїй програмуванні R для цього можна використовувати або стрілочку, або знак дорівнює. Стрілочка, вона записується як знак більше, ні, менше і мінус. І в RStudio для цього використовується комбінація клавіш Alt-Minus. Є. Знак присвоювання у вигляді стрілочки, він трошки кращий за дорівнює, тому що
Ми, очевидно, вказуємо, куди і що ми призначаємо. Тобто ми зараз у змінну А призначаємо суму десяти і п'ятірки. І тепер ми бачимо, що в серединці зберігається саме 15. Аналогічно ми можемо записати стрілочку праворуч, хоча хуткею для цього немає, хоча можна задати. Але тепер ми робимо все те ж саме, але тепер присвоюємо в праву сторону. Тобто стрілочка вправо, тобто оцей результат ми записуємо у цю зміну. Якщо б ми тут використовували дорівнюю, то оця штука виконалась, а оця штука не виконалась. Чому? Тому що 10 плюс 5 ми не можемо туди присвоювати значення А. Хоча, в принципі, в більшості випадків ви можете використовувати і знак дорівнює. Але об'єкт, який, до якого ми присвоюємо значення, він має зберігатися в лівій частині. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Який з операторів присвоєння обирати, я пропоную все ж таки використовувати стрілочку, тому що це є певний такий нюанс і фішка мови програмування R, яка є дуже зручною. Тому що, наприклад, дорівнює може зустрічатися десь всередині якихось певних функцій. І тоді не зрозуміло, чи ми там хочемо провести якусь певну маніпуляцію, або хочемо дійсно присвоювати. Тому насправді в мові програмування R чудово, що є два оператори присвоювання. Тим більше, що це ще й можна використовувати як вліво, так і вправо. Де шукати справку по функціям? Справку по функціям ми можемо використати функцію help. Функція help, всередині неї пишемо функцію, всередині функції help пишемо функцію, до котрої хочемо отримати справку, ми отримаємо в консолі, отримаємо справку. Бачимо, коли повертається справочка до функції put. Як нею користуватися, і обов'язково з прикладом. В кінці обов'язково будуть приклади. Або можна в консолі написати знак оклику, знак питання і put. Так само повернемося сюди. Або можна просто клацнути цю put. Я тут десь повернусь, да? Сюди. І натисну клавішу F1. Давайте от так зробимо. Да, ось тут. Натискаю в будь-яке місце або виділяю, натискаю клавішу F1, повертаюся до справочки. Тут так само GPOT натискаю F1, повертаюся до справки документації, якраз до функції GPOT і як нею користуватися. Так само буде обов'язково з прикладом. Але звертайте увагу, як у вас працює клавіша F1, тому що на ноутбуках F1 досить часто може там використовуватися, як там відправити пошту, відкрити почтовик, або там якось приспати комп'ютер і тому подібне. Тому інколи треба буде використовувати в деяких випадках, особливо на ноутбуках, необхідно буде використовувати Fn плюс F1. Коментарі. Коментарі записуються за допомогою дієзу, решітки. Ми можемо закоментувати за допомогою цілої низку документу, коду, за допомогою комбінації Ctrl-Shift-C. Наприклад, повернемося сюди і захочу задокументувати цю частину. Наприклад, не хочу, щоб вона виконувалася. Натискаю Ctrl-Shift-C і в мене з'являється коментар. Ми закоментували цілу частину коду. Все класно? Все. І ще ви можете викликати приклади до ваших графіків, наприклад, до якоїсь певної функції, до digipot, наприклад, або до pot. Використовуєте функцію example, всередині передаєте функцію pot, і далі вам буде графіки різні. Показується, як вони будуються, і що там виконується, і розписано, яким чином вони будуються. Тобто приклади навіть дійсно є, можна користуватися. І так, в принципі, до кожної функції, яка приходить до вас з репозиторію CRAN. Є ще у нас віньєтки. Віньєтки – це така документація, да? Документація для швидкого входження до того, як працювати з тим чи іншим пакетом. Можемо натиснути.
GG-віньєтку для DeployR, і відкривається такий собі документ, який так само за допомогою Markdown був зібраний. І тут розписується, які функції використовуються. Тобто такий скорочений конспект по функціонуванню певної пакету. GPOT. Значить, немає. Немає. Ну, для DeployR точно є. Віньєтка, або там, але насправді віньєтки можуть називатися по-різному. І тоді необхідно точно знати, як ця віньєтка називається. На сайті репозитарію CRAN. Ось, наприклад, є репозитарій, і ці всі віньєтки, ось вони зберігаються ось тут. Відкриваємо, і ось є якраз ця документація, яка була щойно в справці. Можемо подивитися, ознайомитися, почитати. Я взагалі рекомендую, вкрай рекомендую користуватися віньєтками, якщо ви хочете швиденько війти в курс справи, як працювати з тим чи іншим пакетом. Це дуже зручно і дуже ефективно. Значно швидше, ніж там читати документацію. Одразу легко зрозуміти, що відбувається всередині. Демонстрація. Так само є демонстрації через функцію демо і так далі, можна запустити, почитати. Далі там про OOP в R, я, напевно, вже буду закінчувати. Я ще раз кажу, що ви можете зайти за ось цим посиланням і почитати ось тут. Тут я більш детально по всім параграфам розписав, що як відбувається в моє програмування R. Будь ласка, ознайомтесь, почитайте. Якщо будуть питання, буду назначати окрему зустріч, де ви зможете задати якісь певні питання. В принципі, на цьому поки що все. Ознайомимось, подивимось. Якщо будуть питання, задавайте. Ну і до зустрічі наступного разу. Дякую за увагу вам і бережіть себе. До побачення.